І от якраз далі про Китай. Гуляли в парку, пили чай, багато говорили. Путін приїздив до КНР, а ця країна та РФ підписали кілька угод, а сам кремлівський диктатор вихваляв співпрацю між країнами і образився, що, мовляв, не покликали на мирний саміт у Швейцарії. Мир, до речі, був однією з головних тем у переговорах у Пекіні. Тож, які підсумки зустрічі? Чому Сі не поспішає посилювати дружбу з Москвою? Ну, про історію китайсько-російських відносин наш міжнародний глядачка Світлана Чернецька далі. Традиційна китайська чайна церемонія на свіжому повітрі. Час прощання. Розставалися Путін і Сі з обіймами. Це вже 43-я зустріч авторитарних лідерів за час їхнього правління. Мати за союзницю таку велику країну, як Росія, яка може постачати викупне паливо задешево, та ще й забезпечувати голоси у Радбезі ООН. При цьому Росія підтверджує історію, що у серці глобального безладу стоїть Вашингтон, а не Пекін чи Москва. Для цього Росія корисна Сі Цзіньпіну. Але не настільки, щоб супроводжувати Путіна в другий день візиту. Сі Цзіньпіна змінив віце-президент КНР. Разом з російським диктатором він поїхав у Харбін. Тут Путін тиснув роботизовану руку в технологічному інституті та поклав квіти до пам'ятника радянським солдатам, які воювали на боці Китаю проти Японії. Харбін розташований за кілька сотень кілометрів від кордону з РФ. Заснували місто росіяни, які прокладали китайську східну залізницю. На прикладі цього регіону можна простежити складну історію КНР та Росії і невирішені диспути. Бо це територія історичного регіону Маньчжурії. Її північно-східна частина зараз належить Росії, називається Преамур'я. Для Пекіна це досі споконвічно китайська земля. Цьому навіть школярів навчають. На самому східному кінці Росії розташована Маньчжурія, яку російський цар вкрав у Китаю всього-навсього 200 років тому. Китай хоче повернути Маньчжурію, і він цього доб'ється. Щойно Пекін побачить слабкість Росії, одразу почне діяти. І не обов'язково вводитиме війська, але рухатиметься в політичній площині, щоб забрати контроль та вплив на територію. Та поки що Китай і Росія відклали в бік розбіжності, обіцяють надалі посилювати двосторонню співпрацю. Хоча додому російський диктатор повертається без значних успіхів. Попри всі намагання Путіна постачати Китаю ще більше газу, Сі так і не дав зелене світло та гроші на будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2». А паливо Кремлю просто нікуди подіти. Не вдалося отримати й жодних знижок на китайські товари, хоча і нафта, і газ йде з Росії задешево. Попри гучні заяви про партнерство без обмежень, Пекін все ще обережний у подальшому зближенні з Москвою. Бо преміром Путіну нічого втрачати. Він практично ізольований від міжнародної арени. Натомість Сі Цзіньпін досі рівноправний партнер Заходу і дуже не хоче втрачати найбільший ринок експорту. З приводу війни Росії в Україні теж не все гладко. Попри тиск Москви, Пекін досі не готовий допомагати зброєю, принаймні відкрито і публічно. Бо це би кинуло європейців в обійми Сполучених Штатів. Тож він не дасть Путіну все, чого той хоче. Крім того, він стурбований ядерними погрозами Путіна. Сам Китай ніколи не говорить про свій ядерний арсенал і має сувору доктрину, що використає цю зброю тільки у відповідь на ядерну атаку. Одна річ, яка становить червону лінію для Сі Цзіньпіна, яку не можна перетинати, це використання ядерної зброї. Очевидно, він про це сказав Путіну. І це може бути єдиною причиною, чому Росія стримується і не застосовує зараз тактичну ядерну зброю на полі бою. Для Росії КНР – найголовніший союзник у світі. Загалом їх небагато. І хоча формально Пекін не підтримує війну проти України, він фінансує її опосередковано, купуючи російські нафту і газ. Крім того, КНР експортує мікроелектроніку, машинне обладнання і технології. Їх РФ використовує для виготовлення ракет, танків та авіації. Втім, партнерство Китаю з Росією ситуативне. Щойно стане невигідним, Пекін може дозволити собі зменшити його обсяги, або ж взагалі розірвати. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».